Операцію з ураження аеродромів у тимчасово окупованих Бердянську та Луганську провели сили спецоперації у співпраці із силами оборони. Про це повідомила прес служба сил спеціальних операцій, яка наводить деталі спецоперації «Дрегенфлей». Зазначається, що сили спеціальних операцій отримали інформацію про використання противником аеродромів у тимчасово окупованих Бердянську та Луганську, а також перебування на них значної кількості авіаційної і спеціальної техніки та складів боєприпасів. Зазначену інформацію було перевірено та отримано підтвердження. Координати та необхідні дані СО передали для ураження підрозділам сил оборони. У результаті завдання вогневого удару в ніч з 16 на 17 жовтня окупанти зазнали значних втрат. За останніми даними у Бердянську та Луганську знищено 9 гелікоптерів різних модифікацій. Спеціальна техніка, яка знаходилася на аеродромах, пускова установка протиповітряна оборона. Склад боєприпасів. Пошкоджено смуги аеродромів. У силах спеціальних операцій зазначають, що склад боєприпасів у Бордянську детонував до 4 ранку, Детонація у Луганську тривала до 11 ранку. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.